у театрі імені Миколи Куліша дізнаємось вже за мить. Вітайте наших ранкових гостей. До нас завітали Олександр Книга, заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша та наш гість Павло Ар'є, драматург та режисер. Доброго вам ранку. Що ж, як Олена наголошувала, анонсувала, що має відбутися 27-го, з вашим професійним святом ми теж доєднаємося, тому що ми теж маємо святкувати це як глядачі. Ми любимо так, це наше спільне свято. Що, як маєте святкувати? Ну, як завжди, Херсон святкує потужно, тому що вже багато років ми приділяємо цьому увагу таку, дуже скрупульозно, як то кажуть, готуємо прем'єри. Єдине, що в цьому році було так багато подій, що ми прем'єру приурочили, от Павло у нас вже більше місяця працює в Херсоні, приїздить зі Львову, і ми випускаємо виставу не в 27-му, а вже після. У нас прем'єра відбудеться 29-го, 30-го, 31-го. 29-го у нас здача вистави, а 30-го, 31-го херсонці, хто ще не встиг купити квиточки, будь ласка, спішіть, тому що буде дуже гарний, цікавий проєкт. Це одна з родзинок. А взагалі ми вирішили поставити кращі вистави, і так сталося, що у нас Олена Ігорівна Галсовальська певний час, 3 місяці не працювала з певних причин, і Херсон скучив за тими виставами, в яких вона приймає участь, і тому ми завтра, верніше сьогодні вже п'ятниця, сьогодні починаємо святкувати День театру. У нас сьогодні буде вистава «Херсонські манси», завтра будуть у нас «За двома зайцями», післязавтра 6 страв з однієї курки. Ну, 27-го саме в день святкування Міжнародного дня театру, вперше за останні 10 років театр буде відпочивати. Не в переносному сенсі, а в прямому, тому що театр вийде на природу. Ви дарували вихідний чи ні? Ну, вихідний був, але не в самий день театру, тому що це була неділя, і ми працювали безумовно. Там, так що ми одненький день відпочине театр 27-го числа, і вже от 29-го, 30-го, 31-го здача прем'єри. Але команда баби Прісі, вона буде працювати. Готується до прем'єри. Готуємося, хвилюємося, не можемо собі дозволити відпочити. Розкажіть про цю творчу співпрацю. Хто все-таки як перший, так? Як відбулося ці змовини? Ну, я скажу, що Павлушу ми знаємо вже давно по тій його роботі, дуже потужній, яку він і його п'єси. І вперше в минулому році саме вистава за його п'єсою – це «Сталкери», до речі, над якою ми зараз працюємо в Херсоні, вона приїхала в Херсон у виконанні Київського молодого театру. На Мельпомену Таврії. І, звісно, ми запросили Павла, він приїхав, він проводив майстер-клас дуже цікавий, він читав свої нові п'єси. І там от під час спілкування на фестивалі він побачив нашу Олену Ігорівну і сказав, що я буду ставити виставу саме з цією акторкою. І от ми все так зробили, навіть ті проблеми, які там у нас були певні, вони залишились здоров'ям Олени Ігорівни, ми їй бажаємо, щоб вона вже забула за них взагалі. І так підгадали, що от саме зараз виходить ця прем'єра і працює він з великим задоволенням. Не знаю, ну принаймні це один, мабуть, із перших режисерів в нашому театрі, який запрошений, який акторів так дуже хвалить, що мені аж страшно. Пане Павло, чи важко вливатися, скажімо, в колектив акторів і співпрацювати? Тому що ну не так довго співпрацюєте, це треба, по-перше, потоваришувати для того, щоб була така плідна співпраця. Ну, ви знаєте, напевно, можливо, їм сподобався матеріал, з яким вони працюють. Мене дуже добре зустріли, і у нас така от навіть між режисерами театру, місцевими, та, і мною така от де завжди розмова. Ходять чутки, кажуть, пане Павло, що ви зовсім не кричите на акторів, і робота у вас все рівно йде. Виявляється, можна і так. А можна ми до вас на репетицію прийдемо, подивимося, як це є. Я кажу, ні, не можна, бо ми робимо магію, наші стосунки. Це правда, насправді, те, що ми робимо з акторами, ми шукаємо, ми слухаємо один одного, ми вигадуємо, ми жартуємо, сміємося. І для цього нам потрібна така інтимність певна, де ми нікого не пускаємо до себе, але це правда. Я
дуже радий тим, що актори дуже привітно мене зустріли і допомагають у всьому. З народною артисткою працювати легко? По-народному? Мені так. Мені так. Вона дуже... Окрім того, що це надзвичайно талановита людина, коли насправді я побачив, мова йшла про іншу п'єсу мою, але коли я побачив її, це мені здалося, це великий шанс саме цю п'єсу зіграти з пані Оленою, бо таких важко знайти взагалі будь-де. Так, так. Павло, скажіть, а чи відрізняється глядач херсонський від львівського? Так, ну мені треба згадати, бо, ну знаєте, це в принципі у Львові багато театрів, та, дивлячись, який театр підеш. Та. Якщо, ну я керую, окрім цього, ще театром у Львові, я художній керівник театру імені Лесі Українки львівського, то в мене така більш молодіжна публіка хіпстерська ходить. А в Херсоні публіка відрізняється, все ж таки, яка вистава залежить. Ну правда? Так, безумовно, та, тому у нас їх багато різних. Так, бо я бачу на великій сцені, я бачу одну таку публіку, так? Це вже люди такі сталі, люди серйозні. Серйозні вони одягають сукні вечірні, дами, там парфумами пахне фойє, коли приходиш. А коли йдеш там на ті такі вистави, на даху, то так, то там трошки різниця вже відчувається, приходить вже іншого такого. Молоді люди приходять подивитися, що тут. Але радує, що глядачі можуть знайти будь-що на свій смак. І молодь, і літні люди в нас люблять театр. Це для театру дуже класний показчик, до речі, коли в театру є от різна публіка. І там з досвідом моїм роботи у Німеччині, наприклад, Берлін, там чітка така чекає така градація. Є там Фольксбюне, там йдуть молоді, лівоспрямовані люди. Та Дойче, театр національний, там кажуть, театр, де білі голови. І насправді сидиш у залі і бачиш, це люди вже пенсійного віку, як правило, які приїжджають там на відпочинок в Берлін, то вони йдуть Дойче театр. Так, є Фольксбюне, такий найвідоміший берлінський театр, то там публіка така буржуазна більше. Ну, тобто така ауту. А ми в Херсоні поєднали. А ми можемо це набагато не треба. Ну, це важливо, дуже важливо і це дуже важко досягти такого. Я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок. Доброго вам ранку. Доброе утро. З наступаючим праздником гостей, успіхів творчих і вопрос такий. Александр Ильич, ссылаются на ваше высказывание, что якобы в Херсонском театре заканчиваются все представления на русском языке. Теперь будет только на державной мове, и Чехов, и все прочие авторы русскоязычные. Будет с ним непонятно, правда, в каком переводе, так это или нет. И что делать, если это так, людям пожилым, которые... То ли мову повинні почати вчити, то ли ще щось. Дякую. Ні, ну я думаю, що в Херсоні якраз не існує ця проблема із власного досвіду, тому що вже років 5 в нашій касі не питають, на якій мові вистава. Якщо раніше, це точно, ми відслідковуємо, питали люди, на якій мові вистава, і купували квиток, більш продавалось російськомовно, тому що в нас російськомовний регіон. Але вже останні 5 років це не є важливо. Це перше. Друге. Я вам скажу, що багато років тому у Львові, в театрі Заньковецької, я подивився Чехова, дядя Ваня, в українському перекладі. Ви знаєте, я за все життя скільки не плакав, як плакав після цієї вистави. Це було наскільки потужно, наскільки здорово. І це був Чехов, але в українському перекладі. Це друга, нема проблем, як то кажуть. І дійсно ми проголосили, що уже минулий рік у нас був, всі прем'єри виходили українські. В цьому році теж ми будемо витримувати. Але це не значить, що у нас не буде взагалі російськомовної вистави. Я не відношусь до категорії людей, які бігають, знаєте, з одної крайності в іншу крайність. Безумовно, ні. Безумовно, будуть проекти. Прийде час, може, будуть російські проекти. У нас були білоруські проекти, які ми планували вести в Білорусі. Безумовно, краще вони можуть бути російськомовні. Тому це не є проблемою. Я взагалі, коли виникає мовне питання, для мене це сигнал, що скоро будуть вибори. І хтось починає розкручувати певний сегмент якогось там незрозумілого, незрозумілих речей. Для мене це не є такою аксіомою. Для мене є мистецтво, театральне мистецтво, наше українське.
Я вам приклад такий ще приведу. Ми 2 числа від'їжджаємо на гастролі в Португалію. Веземо виставу, яка йшла в театрі вже 7 років. Йде в театрі. Це «Обережні жінки». Це білоруська п'єса, Андрій Курєчик її написав, подарував нам ексклюзивне право на гру цієї вистави, на використання. І вона йшла весь час російською мовою. Але коли ми заявили її в Португалію, мені зателефонували з Португалії українці і кажуть, якщо ви привезете виставу російськомовну у Португалію, ми будемо кричати вам «ганьба». І нам нічого не залишалося, як перекласти цю вже існуючу виставу на українську мову. І от вона вчора була, відбулася ця перша прем'єра україномовна. Битковий зал сприймали її з однаковим успіхом, що вона йшла російською мовою, що українською. Це сьогодні, ще раз мови, да, підтверджує, що мовного аспекту у нас не існує. Абсолютно не існує. Не переживайте, безумовно, ми не значить, що це гоніння на російську мову. Безумовно, ні. Але своє українське ми повинні відстоювати. Браво, є ще дякую. Один у нас телефонний дзвінок. Доброго ранку. Доброе утро. У меня такой вопрос. Во-первых, прежде всего, разрешите поздравить вас с праздником. Спасибо. Театр – это вообще особое искусство. У меня такой вопрос. Вот в процессе нашего разговора, общения, у меня такой вопрос. Скажите гостю, во Львове, а я была во львовских театрах, сохранилась ли традиция действительно приводить себя в порядок, одевать праздничный туалет? И работает, и как это сейчас осуществляется, и как работают буфеты в театрах. Кстати, меня этот же вопрос интересует касательно и Германии. Спасибо. Дякуємо. Ага. Ну, буфети у львівських театрах працюють погано, я вам скажу. У нас краще. Я буваю. Я не буду захищати львівські буфети у театрах. Насправді, так, дивіться, насправді в моєму театрі у нас немає буфету наразі. Ми думаємо про це, але ми хочемо також запропонувати якийсь демократичний варіант, безалкогольний. Це такі принципи, які, мені здається, чому б і ні. Якщо у всіх театрах у нас випивають, в нашому театрі можна і без алкоголю, а навколо є багато різних закладів, де можна пити, потім продовжити свято. Як у нас публіка готується до святкування або до відвідин театру, також залежить від театру. І це, мені здається, теж дуже класна річ. Зінковецькою йдуть, здягаються так, ну, не по-вечірньому, але красивий одяг, та певним чином, щоб показати себе у першу чергу і подивитися на інших. Йдуть, коли у оперу львівську національну, то там вже, там вже є сукні, особливо, коли прем'єри, якісь особливі речі, то вже такий є певний дрес-код. Мій театр, він демократичний, він себе позиціонує як театр, який відкритий для такої свободи, експерименту. Та, і тому, в принципі, до нас люди приходять хто як хоче. Так, і навіть так, ну, можна прийти у шкіряних тих штанах. А чому і ні? Щодо Німеччини. В Німеччині також різниця дуже. Я говорив, що дуже є такі розділення, якщо про Берлін говорити, то там також від вечірніх суконь до звичайних джинсів і там футболки. Та? І в Німеччині більш така вільна також трактування, що тут є піти в театр. Там дозволяється прийти і пити пиво у фойє. П'ють пиво німці, доволі буржуазних театрах. В Кельнському театрі ті є дуже буржуазним. Це такий абсолютно такий дуже дорогий, дуже елітарний театр. І вони стоять, приходять та чоловіки в джинсах також, в сорочках чорних, як у мене. Тобто стереотипи ламаються все ж таки. Ну, це також ознака такої певної, певного класу свого. Це не є такі люмпені якісь, та це є людина, яка має свій бізнес, яка є успішною. Про чим би не робити пиво фоє театру? Або джинси, вони коштують. Я задумався. Вони п'ють хороше пиво. От, і навіть дозволяється взяти з собою вино.
у зал, не у всіх театрах. Пару дрінків у німецькому театрі не зашкодить, так? Так, випивають, ну не напиваються. А все-таки, чи є наміри в адміністрації нашого театру вести дрес-код, наприклад? Ні, ну дрес-код все-таки театр демократичне мистецтво, безумовно, ми не можемо каноники, знаєте, обмежувати. Сьогодні суспільство у нас ну дуже збідніло, ми це реально розуміємо. І сьогодні встановлюють якісь певні межі, що ви в театр можете приходити тільки в краватках там. Ну, я думаю, це не є правильно. Якщо театр демократичний, загальнодоступний, то в нього повинні бути на різні смаки для різних категорій. І на дрес-код, і на для мови, і на все таке. На що завгодно, абсолютно. Дякую. Що... Пане Олександре, ми чекаємо на свято, на до дня театру. Але ми знаємо, що це не останнє свято цієї весни, яке має бути. Якщо можна, коротенько, про Мельпомена, Таврі цьогоріч. Знаєте, це буде 19-й фестиваль. 19-й фестиваль. Якщо дуже коротко, я казав, що ми після Дня театру вже будемо починати анонсувати Мельпомена. Вже готуйте, вже є. Я вам скажу, вже не просто, вже продаються квитки на фестиваль, на більшість вистав, тому що в цьому році 35 театрів. З 12 країн світу, а може ще зараз ведемо перемовини, якщо з Німеччини приїде це Магдебурзький театр, то буде 13 країн, які хочуть приїхати в наше місто Херсон. І ми вже виходимо за межі театру, тому що 35 театрів, майже 40 вистав за 9 днів, навіть в наших 4 сценічних майданчиках не поміщаються. Тому будуть вистави, знову ж таки, в парках в Потьомкінському сквері цілу неділю, там і чіткі п'єси, навіть буде прем'єра одна відбуватися саме в парку. Потім ми виходимо і задіємо наш молодіжний палац молоді і студентів, це колишній ДКТ. Сьогодні він відремонтований, і ми намагаємось теж вдихнути таку театральне якесь життя в цей палац, і там 5 величезних проєктів буде відбуватися саме на цій сцені. Один з них – це вже в Херсон в якості актора театру драми і комедії «На лівому березі» Херсон відвідує Сергій Кияшко, заслужений артист України, якого херсонці, я думаю, пам'ятають, який зараз працює в Києві, і ми привеземо одну з його останніх прем'єр. До речі, ще що цікаво, що я от дивлюсь доньку на цю прем'єру «Красуня і чудовисько», і там Сергій озвучує якраз одну з ролей, і мені було приємно почути знайомий голос. Я знаю, що деякі херсонці ходили. Я навпаки, з останнього часу дуже полюбив рекламу, я хочу сказати. Ну, я зрозуміло, про що йде за рекламою. Буквально от уже після Дня театру на тій неділі ми викидаємо широку рекламу фестивальних заходів. Спішіть, купуйте квиточки, тому що вони вже розлітаються. Ми вже, до речі, з вчорашнього дня до Дня театру приурочили, відкрили онлайн-продажу. Вона вже в нас працює, тому що 2 роки не могли запустити. Вже є. Звертайтесь до всіх наших кас, на фабриці, скрізь. Шануйтесь і ходіть до театру, тому що ми любимо вас і сподіваємось на вашу взаємність. От так. І слідкуйте за театральними афішами, не пропустіть прем'єру, яка, зокрема, відбудеться вже найближчим часом, 30-31 березня. Спасибі величезне за те, що завітав до нас зранку. Спасибі за таке приємне, неочікуване знайомство сьогодні. Сподіваємось, воно продовжиться вже у стінах театру. Ну і що ж, нагадуємо, що гостями нашої ранкової студії сьогодні були Олександр Книга, заслужений діяч мистецтв України, генеральний директор Херсонського обласного академічного музично-драматичного театру імені Миколи Куліша та Павло Ар'є, драматург та режисер.